Батальйон «Айдар» намагався взяти штурмом сьогодні Міністерство оборони. Там було спекотно. Лично видел, между прочим. Ну, я. В отличие от тебя. Что заставило бойцов прийти на пикет прямо из отпуска или больничных коек, узнал наш оперативный Максим Узел. Я не встиг, Андрей. Так, ты всегда так говоришь. Один з найперших добровольчих батальйонів, який пішов воювати на схід, «Айдар», офіційно більше не існує. Відповідну директиву видав міністр оборони України. Айдарівці з таким рішенням не згодні і з пікетом прийшли до Міністерства оборони. Під головним в'їздом у Генштаб я нарахував близько сотні активістів. Більшість – бійці «Айдару». Хтось прийшов був у тимчасовій відпустці, а хтось встав з лікарняного ліжка. Вимагають батальйон залишити. ВЧ 0624, который расформировывается и преобразовывается 2950 с новым командиром подразделения. Это совершенно новая часть, где можно взять бойцов с «Айдара», а можна не брати бойців з «Айдару». До міністерства підтягується і колишній комбат «Айдару», нині нардеп Сергій Мельничук. Командир йде вирішувати долю добровольців у Генштаб. Щойно він зникає за КПП, як на вулиці зав'язується конфлікт. Я Максим Айдар, а ти хто? Чоловіка у формі заламують і ведуть у мікроавтобус. Тому що це провокатор. Це провокатор, це не боєць батальйон «Айдар». Пізніше мені пояснили, цей Максим Козуб влітку нетривалий час таки служив в «Айдарі». Але після скандалу з керівництвом його відправили додому. Бійці запевняють, з тих пір він регулярно поливає їх багнюкою. Максим Козуб. Технічно хвора людина, все, вам достатньо. Тим часом з міністерства повертається комбат. В Міністерстві оборони, в Генеральному штабі бардак твориться. Охорона не знала мене в списках. Так, ми вчора домовлялися, що я до міністра буду на 9-ту годину, мене навіть в списках не було. Я прийшов, показав посвідчення народного депутата. От, мене також не пропустили. Командир упевнений, їх хочуть ліквідувати. Градус під КПП наростає, вимагають розмови з керівництвом Генштабу. І ось, здається, їх почули. На вулицю виходять офіцери. Такого від них ніхто не очікував. Ніяких планів щодо розформування цього батальйону і славетного підрозділу у нас немає. Ми плануємо залишення цього батальйону в складі Збройних сил. Народ не вірить, бо по факту номер частини вже змінили. Командирів планують призначити інших. Навіть усі реквізити батальйону поміняли. Офіцери пояснюють, причина в тому, що «Айдар» нібито загубив свою печатку. Це є злочин. Протягом 2 місяців в військовій частині була відсутня печатка, що призвело до... Це брехня! Я пряме включення зроблю з батальйону, печатка та! Аби переконатися у цьому, комбат запросив генерала у щастя. Офіцери ж спробували піти. І тут почалося. Слава офіцера! Військові встигають проскочити на територію, а от бійців «Айдару» охорона Міноборони зупиняє. Ображені, вони повертаються на Повітрофлотський проспект, що під міністерством. Одразу після того, як на КПП біля Міністерства оборони вибили двері, айдарівці перекрили дорогу і зносять шини. Рух зупиняється. Пропускають тільки швидку, котра їхала повз міністерство. Куди вони несуть шини? Паліть будемо. Гуму складають перед головним в'їздом у Генштаб. По інший бік воріт зі сторони Міністерства оборони одразу виїхала пожежна машина на випадок, якщо шини все-таки запалають. Але до вогню під Генштабом так і не дійшло. Утихомирити протестуючих спробував заступник міністра оборони Петро Мехет. Та розмова не складається. 24-й батальйон виконував і буде виконувати завдання. Буде виконувати, але не ваші злочинні. Пікетувальники вимагали на розмову міністра Полторака, але той до них так і не вийшов. Айдарівці пообіцяли, що прийдуть до Міноборони знову вже у понеділок. Батальйон «Айдар» – це добровольчий батальйон. От, якщо Міністерство оборони від нас відмовиться, ми все рівно будемо існувати.